Оскільки вторгнення Росії в Україну гальмується, у Москви багато противників і мало прихильників. Навіть Китай, найближчий дипломатичний партнер Москви, крім Білорусі, дотримується дистанції, з одного боку звинувачуючи Захід у його нібито загрозі безпеці Росії та засуджуючи Сполучені Штати за введення санкцій, з іншого боку підтверджуючи свою принципову підтримку територіальної цілісності суверенних держав і заклик до розв'язання шляхом переговорів того, що він називає українською кризою. Експерт Андрій Піантковський поділився своїм враженням щодо виступу президента Казахстану на економічному форумі УРФ. На його думку, Токаєв якісно відрізняється від всіх відсутніх. Як мінімум, російська мова від глави Казахстану звучала набагато краще, ніж напівблатна путінська феня. Я бачив більшу частину цього виступу. Такаєв сидів із кам'яним обличчям під час імперських закидонів Путіна про велику Росію і про те, як він повертає свої землі, сказав він. Звичайно, як зазначив Піантковський, Токаєв розумів, що це загроза території Північного Казахстану. Однак у своїй промові він поставив Путіна на його місце, особливо в багатьох інших інтерв'ю, які він давав після форуму. Є історія, де Токаєв говорить російському журналісту, що Казахстан не повинен нікому дякувати, і він не розуміє, чому росіяни вважають, що вони повинні бути вдячними, сказав репортер. Крім того, Піантковський зазначив, що Токаєв у кожному абзаці своєї промови згадує свого товариша і китайського лідера. Водночас він пояснив спільну точку зору Китаю та Казахстану на багато важливих речей зараз. За словами Піантковського, Казахстан є другим фронтом для РФ. При цьому він зазначив, що всі недооцінюють цей фронт. Російське вторгнення в Україну стало серйозним стратегічним викликом для китайського керівництва. Директор китайської програми в центрі Стімсона у Вашингтоні, округ Колумбія, стверджував, що президент Росії Володимир Путін успішно обдурив Китай, створивши враження, що Китай підтримує російське вторгнення, хоча Пекін не передбачав і не схвалював війну. Бувши захопленим зненацька, Пекін спробував замкнути неможливе коло за допомогою дипломатичної кампанії. У період з 24 лютого по 19 травня Пекін провів 64 дипломатичні зустрічі з іноземними колегами, на яких обговорювалась війна в Україні. Головний дипломат Китаю заявив, що Пекін навмисно не оминає санкції щодо Росії. Китайські держбанки також підкорилися фінансовим санкціям проти Росії та обмежили фінансування закупівель російських товарів. Пекін також відкинув звинувачення у тому, що Китай розглядає можливість надання військової допомоги Росії. Під час телефонної розмови з Кулебою з України китайський міністр сказав, що Китай не підливатиме олії у вогонь. Це демонструє, що китайське керівництво ясно розуміє загрози США та Європейського Союзу. Пекін не бажає жертвувати своїми найважливішими торговими партнерами задля підтримки путінської війни.